23 березня, 9 ранку. Для головного тренера «Карпат» Олега Кононова це початок звичайного робочого дня. Виходить з дому, сідає у машину і вирушає на базу. Все як зазвичай, окрім незвично великої кількості дзвінків на мобільний телефон. Спасибо, спасибо большое за поздравление. Сьогодні у карпатівського наставника ювілей. Йому виповнилося 45 років. Я сьогодні зранку встав і ще не встиг відчути, що мені 45. Що зробиш? Це робота. День народження буде вже після роботи. Незабаром на базу з'їжджаються й інші карпатівці. Помічник головного тренера Олександр Горобець на роботу йде не з порожніми руками. В його пакунку одразу два торти. А хтось навіть і не здогадується про уродини Кононова. Сьогодні? Не знаю. Куди там вже новобранцю Карпат знати, для кого Горобець приготував другий торт? У цей ж день у родини святкує ще й старший тренер команди Володимир Безуб'як. Йому виповнилося 54. Не, то саме, що 24 відчуває. Різниці ніякої. Знав, що один день, значить, кажу, ну нам пощастить. Тому що під одною зіркою родилась. До речі, саме зірка для Олега Кононова – головний подарунок дня. На тренуванні команди вболівальники організували коучу приємний сюрприз. Ювіляру в день його народження вручили зірку «Карпат» – традиційну нагороду найкращому карпатівцю минулого року, за версією самих вболівальників. Було голосування, у нас проводиться голосування на поляні. І цього року беззаперечно перше місце лауреатом шостої зірки став Олег Георгійович Кононов. Коли вже ми спочатку визначилися, що у нас все є підготовлено, і вийшло так, що у нас є зірка, і коли ми вибирали дату, вже отак от якраз співпало, що якраз підходить, в принципі, ця дата всім, і ми вирішили все-таки вручити в день народження. Це самі вболівальники так вирішили вручити мені зірку як подарунок, і я їм за це дуже вдячний. Перемога Кононова в опитуванні на фанатському сайті Star Львів.ua унікальна. Вперше за шестирічну історію існування нагороди до списку потенційних лауреатів, окрім гравців «Карпат», був внесений і головний тренер команди. У нас зародилася ідея, що все-таки дуже величезний вклад тренера треба якось відзначити. І ми вирішили провести голосування на рахунок того, чи вручати зірку тренеру, щоб все-таки це було рішення не тільки наше, що ми собі щось вигадали, а й все-таки всіх вболівальників. Ігор Худоб'як, який вже двічі у 2006 та 2009 роках отримував зірку від вболівальників, ще рік тому натякав про певну несправедливість своєї перемоги. Я думаю, що можна було б ще тренера туди підключити в голосування. Може він би виграв зірку «Карпат». Цьогоріч все стало на свої місця. Ми провели це голосування і просто з величезним відривом вболівальники віддали перевагу Олегу Георгійовичу. Я не ігрок, а тренер. Я не гравець, я тренер. І тут такий подарунок від вболівальників. Величезне дякую. Це заслуга команди, заслуга клубу, заслуга усіх нас, вболівальників. Я лише помічник. Олег Георгійович знайшов прекрасну команду, а наша прекрасна команда знайшла прекрасного тренера. В мене найдорожче завжди стоїть на видному місці, а найдорожче – це ось такі подарунки від вболівальників та від моїх хлопців. Мою заставну традицію для нашого ювіляра «Многое літо». Многое літо, літо, многое літо. Бажаємо їм щастя, здоров'я міцного. Вдачі і досягнення мети. Добре ігри, добре. Результат. Я бажаю Олегу Георгійовичу те, що сам собі. А собі я погано не побажаю.